Це сталося у дворі будинку 67 на вулиці Фортечній. Слышала взрыв, слышала хлопок. Було дуже страшно, тому що хлопок був огромної сили. Машини сразу сигналізація сработала дуже громко. Ну і потім непонятно було, що це таке. Мало ли, може феєрверк какой-то, може салют. А потім вже понятно було, що це стрільба, тому що ну, довго дуже ми стріляли. Близько 10-ї вечора у двір заїхала Тойота. Спершу пролунав вибух. Ймовірно, в автомобіль кинули гранатою. Потім машину почали обстрілювати з автомата. Водій також був озброєний і намагався відстрілюватись від нападника. Жителі будинку кажуть, кулі летіли у всі боки. Так мені муж говорить, отойди від вікна, він стріляє, говорить, отак от веєром. В будинку розбиті вікна, а в металевих вхідних дверях – дірки від осколків. Свідки кажуть, у нападника була коляска, ймовірно, для відводу очей. Коли застрелити водія Тойоти не вийшло, злочинець підірвав коляску, стрілок втік. Свідки описують його як невисокого чоловіка у чорному. Ми тільки вийшли, який добіжить, малий, десь 1,65 м росту, через наші двори, через наші двори, двори і туди от помчався. Вот, где-то 1,65 м росту. Чому одет? Вона говорить, ну, чим-то темним, ну, маленького росту, невисокий. Постраждалих немає. З місця подій втекли і нападники, і водій Тойоти. Як було з'ясовано, він навіть не був власником обстріляного авто. Автомобіль Toyota Avensis, який належить 35-річній мешканці міста Токмак. Постраждалих немає. Особу зловмисника та громадянина, який знаходився за кермом даної автівки, наразі встановлюють. Справу кваліфікували як замах на вбивство. Слідчі дії тривають.